Зараз робиться підготовчий етап для, власне, вже будівництва. Знімається аварійність, усувається аварійність споруди. Підготовчий етап для того, щоб запустити повний цикл будівельних робіт, які мають бути виконані протягом цього року. Першочергове, як я розумію, реконструкція розпочалася з оглядового майданчика, так? Всі роботи ведуться паралельно, тому що часу досить обмаль, і всі роботи виконуються максимально підготовчі, які дозволять нам вже запустити основний цикл будівельних робіт. На реалізацію проєкту з реконструкції музею та будівництва оглядового майданчика, а також на благоустрій та озеленення території Кургану Єдності України, на території Національного заповідника Хортиця з держбюджету було виділено 77 мільйонів 300 тисяч гривень, каже голова Запорізької облдержадміністрації Олександр Старух. Ми безпосередньо з регіонального рівня під 20 мільйонів виділили і ще виділимо набагато більше. А Міністерство культури, 77. Максим Анатолійович Випередь, 77 з хвостиком виділило. 77,3. Це на Козацьке коло, ви знаєте цю локацію, це поки що просто площадка, щоб вона була обладнана, зроблена там, де відбувається це. Це перша маленька буде площадка зроблена, на якій будуть 5-7 тисяч людей брати в івентах різних на Хортиці участь там безпосередньо. І 70 мільйонів іде на реконструкцію стелі музею, щоб вона була функціональна. Нагадаємо, 23 квітня на острові Хортиця був презентований проєкт реконструкції музею історії Запорозького козацтва та Кургану Єдності України. Він передбачає ремонт будівлі музею, будівництво оглядового майданчика, доріжок, благоустрій, озеленення територій навколо та оновлення кургану.